Біля контрольованого вогнища на свіжому повітрі починається зустріч із рятувальниками. На туристичному газовому пальнику підігрівають воду для гарячих напоїв. Як бачимо, закипіло. Даний посуд був використаний без порушень правил пожежної безпеки. Тому все в нас безпечно, вода закипіла, запрошуємо на чай. І одразу розповідають про найпоширенішу помилку українців під час використання таких нагрівачів. Ставимо посуд, який значно більший, ніж сам газовий виріб. Балон розміщується ось тут, як ми можемо бачити. Він хоч і захищений, але при дії великої температури він впливає на балон, який може і взірватись. Не меншу загрозу приховують і класичні свічки для освітлення приміщень. Використовуючи їх, теж варто бути обачними. Не там, де є протяг. Не залишаємо без нагляду, не залишаємо свічки, запалені на дітей. Також свічки заборонено встановлювати поблизу одягу, поблизу штор, на шафах, на полицях, де є книги. Адже це все може спричинити велику-велику пожежу. Окремий скарб тих, хто живе у приватних будинках і для бізнесу – генератор. Проте вже є перші випадки надзвичайних ситуацій через нехтування правилами безпеки. В області у нас був вже випадок невеликого загорання при неправильному розміщенні генератора. Його розмістили в сараї, але навколо нього не дотримана була відстань безпечна до горючих речовин. І такі речовини, як залишки деревини, тирса, вони загорілися від температури, яку продукує двигун внутрішнього згорання. А це, щоб ви розуміли, більше 100 градусів. Генератори не можна використовувати у приміщеннях, інакше є ризик отруєння чадним газом. Перші ознаки – запаморочення, головний біль чи нудота. І допомагати людям потрібно одразу. Винести її на свіже повітря із зони ураження. Розкрити комір, як є, зняти пояс, або розстебнути пояс, якщо є на одягу. Дати побільше доступу свіжого повітря. Не нависати над людиною, посадити її на лавочці під дерево і відійти, хай вона подихає свіжим повітрям. Найголовніше правило для використання будь-яких приладів – купувати їх у перевірених постачальників та дотримуватися інструкцій. Поки ж статистика свідчить, чимало людей нехтують правилами безпеки. В Україні щодня трапляються пожежі через пальники. За добу по всій країні їх може бути до 150. Ірина Васюра, Денис Кононенко, Ольга Куріленко. Подробиці. Телеканал «Інтер». Марафон «Єдині новини».